Поліція розслідує 3 кримінальних провадження стосовно підкупу виборців у Харкові. Так, у Московському районі невідома зателефонувала пенсіонерці та запропонувала 500 гривень за те, щоб та віддала свій голос на користь певного кандидата на пост президента України. Жінка відмовила та вимкнула слухавку. Більше їй не телефонували. В обласслужбі облуправління поліції повідомили, що подібні спроби підкупу зареєстрували також у Київському та Індустріальному районах. Слідчі відкрили кримінальні провадження. Санкція статті про підкуп виборця передбачає до 3 років в'язниці. Загалом, з початку року поліція зафіксувала понад півсотні повідомлень про порушення закону про вибори президента України.